Вам моє найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини, 18 травня 1867 року, у місті Збаражі, тепер Тернопільської області, народився Іван Чернявський, син Корнила, правник, політичний діяч, колекціонер, судовий радник міста Коломиї у передвоєнний період Першої світової війни. А ще Іван Чернявський – депутат Віденського парламенту, а з проголошенням Західноукраїнської Народної Республіки виходить до складу Української Національної Ради, найвищого органу республіки, як делегат від Коломиї. Іван Чернявський також був членом законодавчої та військової комісії Української Народної Ради, референт у справах пошти і телеграфу, відділу Окружної Національної Ради міста Коломиї, управитель окружного суду, який керує філією «Рідна школа». Іван Чернявський працює також над створенням перших українських марок, автор історії українських поштових марок, книги, яка вийшла кількома європейськими мовами і мала чималий розголос у пресі та стала першою українською книжкою на тему філателії. Його унікальну збірку було викрадено з музею Гуцульщини 15 квітня 1949 року в кількості 30 тисяч штук. Помер Іван Чернявський 5 лютого 1959 року у місті Коломиї. А ще 18 травня 1990 року почала виходити газета Коломийської міськради «Вісник Коломиї». Головний редактор Василь Дем'янів. На сторінках, вкладках якої практикували форму подачі газета в газеті. Себто ратуша, дайджест, комар, патилько, всевіду. На сьогодні газета «Вісник Коломиї» припинила своє існування.